тигр стояв ось отут. Да, от, отут, там зад його був, а тут перед. Тут йому і прийшов кінець. Цей тигр, як ми потім з'ясували, облюбувала собачка з виводком своїх дітей, маленьких цуциків, котрі полюбили це місце і жили під цим тигром. Тигр був нашпігован боєкомплектом, котрий ми потім використали, а також і автоматичною зброєю, котра була в ньому, ми теж використали для оборони саме міста Харкова. Тут стояв тигр, ще раз повторю, під ним були собачки, котрих ми підгодовували, але вони навідріз чомусь відмовлялись їсти. І відмовлялись вони, коли ми потім вже з'ясували це, вже за місяць після того, як за моєю командою цей тигр був завантажений на КАМАЗ краном і вивезен комунальними службами. Я підійшов до цього місця і подивився, але побачив таку, ну, не моторошну, для мене особисто не моторошну, але я побачив залишки фалангів пальців, кісток людських. Тобто там залишався вбитий орк, котрим харчувалися ці песики. Вони ніколи від нас не приймали їжу, але і не підпускали нікого до цього тигра. Гавкали, кусались. От таким чином вони харчувались. Місяць пройшов, і вони кудись пішли з мамою зі своєю. Це такий показничок був. Саме тут він і знайшов своє останнє пристанище.